Церква Святої Трійці розташована на пагорбі над річкою Гнізною. Давнину храм огороджувала кам'яна стіна з чотирма вежами на кутах. Як розповідають старожили, храм постав на найбільш захищеній ділянці Черниховець. Первісна частина церкви зберігає оборонні функції – масивні стіни, вузькі вікна стрільниці, потаємні ніші-схованки, вузький прохід на хори, де двом людям розминутись важко. Вікна, вони дуже високо, незвичайно для звичайних церков, вони дуже високо, вони стояли, там можна стояти двом чоловікам на горі без питання і можна дивитися і, скажімо так, робити оборонні заходи. Так, крім того, якщо ви будете уважні, зайти на дзвілни, на хори чи зайти на верх церкви, суто одній людині, двом там не розміститися. Отже, це є ще раз свідчить про те, що могло заложитися захід і ще далі більше могло охоронятися. Існують відомості, що на теренах нашої церкви, коли робилися реставраційні роботи, було знайдено документ, де було написано, що церква має походження з 1340 року. Ну, наскільки це правда, ми ще не знаємо, бо не маємо офіційних відомостей про то. Розписи Черниховецької церкви унікальні, бо чимала їх частина така ж, як в одному з найбільших храмів України – Володимирського собору у Києві. Зі слів місцевого священика розписував Черниховецьку церкву художник Осип Демчук. Для частини малювань він робив ескізи з розписів Володимирського собору, потім пристосовував їх до розмірів стін церкви в Черниховцях і розписував. Малювання первісне походить ще з також самого початку. Малював її Осип Демчук, це той самий чоловік, маляр, який малював Володимирський собор в Києві. Отже, але властиво тут це вже є поновлено нашим майстром, місцевим майстром, який поновляв наш храм, і він вже чуть-чуть змінений є. Про чуда, які ставались у місцевій церкві, розповідають старожили села. Останнє, згадує отець Михайло, трапилось 8 років тому. Була Страсна П'ятниця і були молитовні чування нашої молоді і людей в церкві. І десь біля опівночі сталося таке, що діти підійшли до фігурки Ісуса Христа, що в нас є тут з правого боку. І діти побачили, що по лиці скочуються сльози. І вони подумали, можливо, що це було, знаєте, відпар якийсь чи щось таке, конденсат якийсь чи що, чи від людей. Але насправді всюди було сухо, але лише тільки з очей текли сльози. Діти налякалися, властиво, але один хлопчина, Володя Комаринський, підійшов і так пальцем зачерпнув тою вологу і спробував на смак. Він каже, насправді це були солоні такі сльози. З усіх боків церква Святої Трійці оточена сільським цвинтарем, який колись започаткували ченці монастиря на Веселенській горі. Нині від монаших поховань не залишилось і сліду. Однак ще досі біля церкви розташовані кам'яні хрести, форма яких свідчить про козацькі поховання середини 17 століття.